Обстріляний дитячий садок, понівечені багатоповерхівки та зруйновані приватні будинки – це наслідки російських обстрілів у селищі Степногірськ, що у Васильівському районі. Там до війни жили майже 5 тисяч людей. Нині залишилось 30% населення. Це музичний зал, дітки тут займалися. Якщо стіни подивитися, наскрізь стіни пробила, все, дірка туди. І туди ж до кухні пролетіло. Вихователька Олександра Тарасова показує наслідки обстрілу російських військових, що сталося 6 червня. Того дня ворог поцілив у селище 8 разів. Один зі снарядів впав на майданчик поруч із дошкільним закладом. До війни садочок відвідували 320 дітей. Тут такий дзвон стояв, все летіло, що падало. І на дитячих кроватках стекла, і везде-везде лежали. Ми вбирали, ось подивіться, скільки ми вже насипали. Ну це так, це тільки час якась маленька. Працівниця дитячого садочка Валентина розповідає, того дня була вдома, та коли почула вибухи, одразу побігла у заклад. Мені видно, чуть було, чуть навіть, от рядом мій дом, з ворот як вийти, воно чуть було, як стекла сипалися. Я більше бігла, дивилася, подивитися, чи є сторож живий. А думаю, мало що случилося, вдруг він пішов на цю сторону, та щось він чи ранений, чи ще щось, може оказати, треба було допомогу якусь. Отут у дитячому садку, це вже було після 6 годин вечора, був черговий залишився. І він був на тій стороні будинку. От якби він навіть проходив по коридору, от ми зараз вам покажемо, там коридор пробитий, стіна в коридорі пробита ну, таким от осколком снаряда, то я не знаю, чим би це закінчилося. Гатять окупанти і по житловому сектору селища. Пошкоджена школа, 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Один із них – будинок, де живе пані Антоніна. Від обстрілів пані Антоніна вже не ховається. Каже, знає наперед, коли почнуть гатити. Я по кошці бачу, коли щось буде серйозне, вона починає в кімнаті крутитися. Крутиться і потім одразу зникає. Я знаю, що це щось таке. Через постійні обстріли окупантів у селищі немає води, а світло вимикають через день. Водопостачання відсутнє централізоване. Ми підвозимо через день підвозимо воду під будинок, але це дуже незручно людям, тому що в нас ліфти не працюють. Наші свердловини за 15 кілометрів лобкове, яке туди добратися неможливо. І коли нас обстрілюють і обстрілюють, попадають по проводам, на жаль, ми добу-дві можемо бути без світла. Внаслідок ворожих обстрілів у селищі загинула одна людина. Четверо дістали поранення. Жінка в нас загибла від осколку прямо в серце. Осколок попав, і вона була у себе в дворі. І так сталося. І 4 чоловіка ранених, 2 з них ще знаходяться в лікарні. От ця людина, яку ранили, просто стояв і дивився в вікно, куди впаде снаряд. І його осколком заділо. Через постійні атаки російських військових селища поїхали 70% населення. Проте, за словами селищної голови, є й ті, хто повертається за кордону, аби почати лагодити свої будинки. Альона Анталуха, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.